Українська народна казка про Бову Королевича. Жив цар Кірбіт-Вірзалович і мав собі дорослу дочку, а поруч з ним жили два князі, знатні та дуже багаті. Одного князя Гвидона цар любив, а другого князя Додона дочка любила. От дочка й збирається заміж, а батько не хоче віддавати її за князя Додона, а тільки за князя Гвидона. Дочка ж любить Додона, та що вдієш? Воля батькова. Як той скаже, так і буде. Вийшла вона заміж за князя Гвидона, як і батько хотів. Рік-два прожили, народився в них син, і назвали його Бовою Королевичем. Красень ріс не по днях, а по часах, і був він богатирем знатним. От минуло 3 роки, став він здоровий і сильний, а мати його замислила злодійське діло – знищити свого мужа князя Гвидона і вийти заміж за Додона. Кірбіт-Вірзалович, її батько, вже на той час помер, і лишилася вона сама. Задумала злодійське діло і написала листа до князя Додона. Призвала одного гінця, дала листа і сказала: «На, завези князю Додону і привези мені відповідь, а ні, то голова з пліч». Взяв гінець, завів, здав Додонові, а вона йому й пише: «Милий і дорогий мій Додон, я тебе любила і досі люблю. А Гвидона я не люблю. Віддав мене батько силою. Я 3 роки терпіла, більше терпіти не зможу». Додон їй написав: «Ти підлаштуй так, щоб я міг його коли-небудь знайти та й вбити». Вона зразу ж написала другого листа, призвала гінця і послала. Пише йому: «Я Гвидона вишлю в ліс». В старі часи такі були князівства. Місто, а кругом міста проведений канал, наповнений водою, річка і на всі 4 сторони ворота й мости. От кого хочуть пустити в місто, ворота відчиняються і міст опускається. А ні, коли там нападав хто чи що, ворота замикаються і міст піднімається. От вона вислала свого мужа. А як вона його вислала? Хитрощами. Вона, все прикидалася слабою. А коли Додон їй передав, що візьму тебе заміж, так вона й зробилася здорова і весела. А перед Гвидоном була хвора. Прикликала мужа і сказала: «Чоловіче мій, знаєш, у мене була ворожка і ворожила мені про мою хворобу. Загадала такі ліки: щоб ти, мій муж, виїхав у ліс і своїми руками вбив дике козеня. І витяг з нього серце, привіз додому і мені сам зварив. І як я його з'їм, тоді й буду здорова». Князь Гвидон нічого й не подумав лихого. Сам він був мисливцем, призвав слуг, осідлали коня, взяв з собою одного провожатого, сіли верхи і помчали до лісу. Тільки вони виїхали з двору, а вона зразу ж наказала підняти мости і замкнути всі ворота. А сама вийшла на башту. Була така башта, що було видно все кругом. Вийшла туди і дивиться. Дивиться й дивиться. Бачить, муж поїхав у ліс, гониться там за дичиною. Коли це князь Додон з військами летить прямо туди, за Гвидоном у ліс, а вона все й далі дивиться. Бігали вони, поки знайшли, де Гвидон. Гвидон же тільки з одним провожатим, а у Додона 100 душ озброєних. Побачив Гвидон і давай тікать, а ті давай гонитись за ним. Тікав Гвидон прямо до перших воріт, до першого моста. Прибіг, міст піднятий, а ворота замкнені. Гайда до других.
пригнався до других і там так. Об'їхав він кругом всього моста, всюди всі ворота замкнені і підняті. Тоді він і розгону кинувся в річку, а Додон зверху давай стріляти. Там і вбили його. Зразу ж княгиня веліла відкрити ворота і спустити мости. Відчинили, мости спустили. Додон з військом в'їхав у місто. Музику наперед і почали гостювати, гулять. А Бові Королевичу було 3 роки. От вони там стільки гуляли, Додон захотів побачити її сина і говорить: «У тебе ж є син, здається? Його звуть Бова Королевич. Як би то його побачити?» А вона й приказує нянькам: «Ану ж бо, приведіть сина». А Бова Королевич уже почув од няньок, що мама зробила недобре діло, десь отця вислала і прийняла собі другого князя. Так він заховався і не схотів бачити Додона. Потім пішли няньки і мамки, почали його силою тягти, але нічого зробити не змогли. Він хоч і 3 годочки мав, а такий міцний був, як ті богатирі. Все ж притягли його силою, він тільки глянув раз на Додона і як рвонувся, вирвався і втік. Уже не могли його знайти. Додон розсердився, відчув, знаться, недовіра пасенка. Зрозумів, що він уже проти нього стоїть. От Додон живе і думає, як би його знищити, того малого Бову. Одного разу прокинувся і говорить жінці: «Знаєш що? Що мені снилося сю ніч? Такий сон страшний, що я боюся з тобою жити. Якщо ти Бову Королевича не вб'єш, то я тебе покину. Мені снилося, що я їхав десь полем верхи, а напроти мене королевич. І як налетів на мене, то так і нашпилив списом, заколов. Я боюсь, щоб цей сон не справдився. Потому зведи Бову зі світу, інакше я тебе покину». Що ж робить? Жалко їй сина, але ж любить вона Додона. От вона і говорить: «Знаєш що? Убить своїми руками, пролить кров сина – гріх, жалко. Давай я посаджу його в темницю, будемо держати його без їжі, нехай він з голоду помре». Ну, давай. Посадили Бову в тюрму, сидить він там день, 2, а все-таки їй жалко було сина. Призиває вона няньку. Була в неї така, називалась дівка-чорнявка. От вона призвала дівку-чорнявку, дала їй хліба і до хліба і каже: «На, увечері, як буде темно-темно, занеси як-небудь і передай сину». Взяла та нянька, а вона сильно любила королевича і хотіла його визволить, і занесла все в тюрму. Він почав просити її: «Як будеш виходити, відчини тюремні двері і замкни ворота у двір княжого двору, от я й втечу». Вона й зробила, як він просив. Вночі, як стало темно, Бова вискочив і давай тікать. Брав він путь прямо до моря. Біг він біг, поки зморився, впав і заснув. Ішли рибалки ловити рибу і знайшли сонного хлопця. Подивилися: такий красивий, такий хороший хлопець. Давайте заберемо його із собою. Забрали. Забрали його і пішли до моря ловити рибу. От якраз і плив корабель. Плив і пристав до берега. «Що там у вас? Риба є на продаж?» – питають. «Є», – відповідають рибалки. Ті прийшли, як глянули на того хлопця, так і кинулися: «Продайте нам його». А тим рибалкам що? Де ж гроші взять? Можна хлопця продать. Купці дали добрі гроші, і рибалки продали Бову Королевича. Сів Бова Королевич на корабль і попливли. Пливли, поки допливли до одного міста. У тім місці княжив князь,
Зіндзівей Андронович і мав дочку. А в древні часи так було. Корабель на пристані стає біля міста. І хто там княжить, князь який чи що, посилає послів. Ідіть подивіться, що на кораблі є на продаж і що вони купляють. Знається, торгівля була. У них куплять, а своє продадуть. От так пішли люди і від князя Зінзівея Андроновича. Прийшли на пристань і як глянули на Бову Королевича, то й забули, чого їх князь послав туди. Тільки на Бову й дивились і дивились. Як вернулись, і питає князь, що там є? А вони тільки за того хлопця й розказують. Такий хлопець та такий хлопець. А дочка князева, як почула, та й гайда поїдемо й побачимо. Одразу ж князь узяв дочку і поїхали. Як побачила Бову Королевича, то й самі забули за все. І причепилися до команди корабля вже. Продайте нам його. А ті не хотять. А ці ні, продайте, бо арештуєм корабель. Ну, ті вже не мали що робить. Продали Бову Королевича князеві Зінзівею Андроновичу. От той князь із дочкою ведуть Бову Королевича до себе та й питають. Як тебе звуть? Хто ти такий? Якого роду? А він не признається, тільки й каже. Батько мій музика, а мама прачка. Та ці знов його випитують. Якого ти роду? Хто ти такий? Чий ти? Батько мій музика, а мама прачка. Ну, каже князь, якщо ти простого роду, а Бова уже виріс, стало йому 5 років, а здоровий, як дорослий мужчина, то я тебе поставлю старшим на стайні, будеш там коням лад давати. А він думає, це мені й треба, я буду собі коня шукати по своїй силі. Був він там на конюшні, роздивився, все взнав, знайшов собі коня. Коли це війна. А раніше так бувало, коли якийсь-небудь сусідський князь хоче взяти в другого князя заміж дочку, то присилає листа і пише: «Дай твою дочку за мене заміж, а ні, зараз прийду і військом завоюю і заберу силою». От присилає до Зінзівея Андроновича листа один князь на прізвище Духопер. Тім листі просить: «Отдай, каже, твою дочку за мене заміж, а якщо не отдаси, то прийду і розіб'ю твоє військо, силою заберу твою дочку заміж». От пішов князь Зінзівей, засмутився, питає дочку: «Що будемо робити? От так і так». А вона: «Ні, ніяким родом не хочу, не піду». А їй уже Бова сподобався. Хоча він молодий, а красивий, а здоровий. Той Духопер, як прочитав листа, що не згодна дочка йти заміж за нього, враз зібрав своє військо, прийшов, оточив місто і давай викликать. «Виходь на бій». Викликають трубою, що називалась Баранячий ріг. Зінзівей зібрав своє військо, вийшов проти тих, а його дочка з Бовою Королевичем вилізли на башту і дивляться. Почали битися. Раніше не було ще вогнепальної зброї, тільки руками билися. Різні шаблі були та сокири. Брали в руки, що попало, і билися. Бачить Бова Королевич, що вже ті війська душать ці. Він розсердився та й каже: «Я піду на поміч». А вона й не пускає. «Куди ти підеш? Ти ще малий. А битися вмієш?» «Піду». Вона не пускає, а він виривається. Вирвався однею силою та й подався на низ. Прибіг на конюшню, кінь у нього вже є. Нема чим воювати, нема шаблі, нема меча, була мітла, та й та стерно зв'язана дротом міцно. Він схопив у руку ту мітлу, сів на коня та й полетів. Як вилетів за місто,
як почав трощити тією мітлою і направо, і наліво. Махне так і лежать, махне так і там лежать. Пролетів на прольотне військо духоперове, усіх виложив, зробив дорогу. Повернув коня назад і другу дорогу проклав. Ті бачать, що нема де дітися, злякались і навтьоки. Ці за ними розбили, розігнали те військо. Побачив князь Зінзівей Андронович, що зробив Бува Королевич. Хлопець, батько якого музика, а мама прачка, зустрів його з музикою та й питає: «Скажи правду, хто ти такий?» «Батько мій був славний, хоробрий князь Гвидон, а мама Літриста Кірбітовна, а я Бува Королевич». «Ага, он хто ти, хлопче». Привели його з музикою, та минув день, 2 чи 3, другий князь, ще й богатир, присилає знову листа і пише: «Отдай дочку заміж, а ні, то розіб'ю твоє військо і силою заберу». Цей князь був богатир, і батько в нього ще був живий, сильний цар Султан Султанович. Він же називався Маркобрун Султанович. Мав він сильне військо і сам був дужий. Голова в нього, як пивний казан. Між очима 50 сантиметрів, а очі були, як сито великі. От як прислав він листа до князя Зінзівея, то всі перелякались. Тільки одна дочка князева не злякалась, бо вже знає, що Бува Королевич, богатир над богатирями, розбив духоперове військо, вже вона і не боїться. Відмовила зразу й тому. От той і Маркобрун зібрав свої війська, вийшов напроти, ну, що ж, будемо воювати. А Бува Королевич в кладових свого князя знайшов собі богатирський меч. Кінь у нього вже ж був. Тільки ті війська почали їх душить, так він як узяв меча, як сів на коня, як вилетів навпроти і прямо до того таки князя-богатиря. Та так його навпіл та й вбив. А потім почав його війська чистить, розбив, розігнав. А в першого князя, духопера, був дід Чаклун. Уже як Бува Королевич розбив ці війська, той Чаклун і каже своєму князеві: «Знаєш що? Чим ти мене нагородиш, коли я зроблю так, що ти візьмеш дочку Зінзівея за себе заміж?» А він і каже: «Як так? А Бува Королевич?» «Я його вишлю». «Ну, все тобі буде, тільки зроби». Зразу ж той Чаклун написав листа до батька богатиря Маркобруна Султановича та й пише, що дає тобі листа той самий, котрий убив твого сина богатиря і розбив його військо. Візьми його і зроби з ним, що хочеш. Да, пішов на хитрість. Потім з тим листом пішов, уліз до князя Зінзівея Андроновича в палати, прямо в спальню, де князь спить. Зробився чистим князем Зінзівеєм, перевернувся в нього і вийшов з його спальні якраз, коли всі спочивали. Виніс того листа, прикликав Бову Королевича і сказав: «На оцього листа і завези до царя Султана Султановича». Бова подумав, що його просить саме князь Зінзівей Андронович, якому він служить. А то ж був Чаклун. Узяв Бува Королевич листа, свій меч, свого коня, сів і поїхав. А той Чаклун зробився пташкою і полетів услід. А до того царя Султана Султановича треба було їхати через пустелю. І той Чаклун знав, що там буде така спека, і що Бова Королевич шукатиме, де напитися води, а він його напоїть сонними краплями. Той засне, а він забере коня і меча. Так і сталося. Полетів Чаклун пташкою уперед, у пустелі знову зробився старим дідом, сів і сидить під деревом. Дерева навіть і не було,
тільки корчі сухі. А бува королевич до того вже хотів пити. Так хотів пити, та й не знав, де води шукати. Дивиться, якийсь дід, наче щось п'є там. Він до нього під'їхав і почав просити. Дідуню, я бачив, наче ви щось пили. Нема у вас водички напитися? Є, синку, є. Тягає і дає йому. Тільки він напився, а то були сонні краплі. І зразу ж захотів спать. Зліз із коня, ліг і захропів просто неба. Чаклун забрав у нього меч, забрав коня, коня завів до свого князя, духопера, і сказав: «Як не віриш, от, це кінь Бови Королевича, у тебе на стайні хай стоїть, тепер можеш іти, Бови нема». А меч той узяв, він таки чогось боявся, і затяг до цього самого царя Султана Султановича у тюрму і поклав в один куток. Він знав, що Бова Королевич там буде сидіти, і після нього знайде той меч. От і королевич прокинувся. Коня нема, меча нема. Що ж робити? А наказ треба виконати. Пішов він пішки. Ішов, поки прийшов. Приніс і подає царю Султану Султановича листа. Той узяв, як почитав, та як закричить: та й до своїх слуг: «Схопіть його, та й на шибеницю! Він мого сина богатиря вбив, військо моє розбив, ведіть його й на шибеницю!» Зразу схопили королевича. Добре, що не закували, не зав'язали рук. Так вони шаблями з мечами взяли його і повели. А шибениця була там, край міста. Вели, дивиться королевич, вже край міста, вже шибениця стоїть. Думає: що ж це мене так карають? За що? Хто? Невже це ж сам князь мій звелів, а його дочка так мене любила? І, знаться, послали мене, щоб тут повісити? Та невже ж я не дозволю, щоб це сталося, щоб мене повісили? Як скочив на одного воїна, як вихопив шаблю, як почав усіх рубать, порубав усіх і давай тікать. Тут дали знати, що до царя Султана Султановича вислали знову військо, догнали Бову, схопили і привели назад. А в Султана Султановича теж дочка доросла. Як побачила королевича, зараз розстала своєму батькові: «Тату, нащо вам його вішати? Вже все рівно ваш син, а мій брат не вернеться, раз він його вбив. Військо так само. А як він такий сильний богатир, візьмемо його до себе. Нехай буде нас захищать, коли хто-небудь нападатиме». Вона вже вирішила, що вийде за нього заміж. Ну, цар подумав: нехай буде так. Добре, бери його до себе. От вона взяла його до себе і почала йому щось про заміжжя говорити. Він, як почув про це, та й каже: «Я зовсім не знаю, що це таке женитися і що це таке заміж. Я ще молодий, мені не до цього». Вона побачила, що він одбивається, і пішла до батька та й каже: «Візьміть, тату, і посадіть його в тюрму». Не сказала вішайте, а в тюрму. Вона думала: схожу до тюрми, як він і звідти не захоче мене взять, скаже тоді вже батькові: вішайте його к чорту. От взяли його, посадили в тюрму, сидить він. Пішла вона до тюрми і знову питає: «Ну що, ти нічого не надумав? Чи не краще взяти тобі мене заміж і царювати? Зараз мій батько половину царства тобі передасть». «Іди», каже Бова, «к чорту своїм царством, зі своїм батьком». Вона розсердилася, пішла і сказала своєму татові: «Тату, візьміть його і повісьте к бісу». От і послав цар військо. «Ідіть», каже, «заберіть його, поведіть і повісьте». От він чує, що вже йдуть війська, забирать його. Почав по тюрмі бігать, бігає, думає, хоч би яку-небудь палицю знайти.
Побіг, мацнув один, другий куток, третій і знайшов меч свій. Дивиться, заіржавлений, а наче схожий на його меч. А його меч називається меч-кладенець. Неначе мій меч-кладенець. Подивився ще раз. Таки мій. Тільки що заіржавів. Як же ж він сюди потрапив? А то ж чаклун затяг його. Схопив він свій меч, сів біля дверей, дожидає. Відімкнули двері, ідуть, дзінь-дзінь. Один тільки увійшов, а бува. Бах! І зарубав. Іде другий. Бах! І зарубав. Тільки було, всіх перерубав, сам вискочив і хода. Прямо до моря тікає. Поки цар зібрав військо і вислав за ним, він добіг до моря. А біля моря якраз стояв корабель. Він ускочив на корабель з мечем, підняв його. «Скоріше відпливайте, а то всіх перерубаю». Враз корабель підняв вітрила і подався. Тут у царя військо почало бігти, а корабель уже пішов, і королевича нема. Пливе королевич, пливе та й пливе. От припливає до того, до хопера, де ж чаклун живе. Рибалки на човнах пливуть, рибу ловлять. Він і питає, що це за місто? Це місто князя Дохопера, а в нього весілля завтра буде. А яке весілля? Він з Інзівея Андроновича дочку забрав, розбив його військо і силою забрав, і от завтра має бути весілля. Добре, каже, попав. Ну, каже, візьміть мене на човна і вивезіть на берег. А корабель може пливти куди завгодно. Ті взяли його в човен, вивезли на берег, а прямо від берега до міста ліс був густий і треба було йти через ліс. Іде, бува, королевич тим лісом, у місто побачити, де там його наречена. Іде та й іде, коли назустріч дід, дивиться той самий чаклун, котрий у нього забрав коня і меча. Він як схопить того діда, «Ах ти, собака!» каже, «У мене коня і меча забрав». Як узяв, як кинув його вгору, той тільки мельк-мельк полетів угору. Потім летить назад та й кричить, «Ой, злови мене, не дай вбитися, я тобі всю правду скажу». Він його піймав раз, здушив його, дав йому одного щигля, аж очі на лоба вискочили, і знов, як кине його другий раз угору, він знову шкереберть, летить і кричить, «Злови мене, не дай убитися, я тобі все розкажу». Він знову зловив його, придушив добре і каже, «Ну, говори, де мій кінь?» «Стій», каже чаклун, «я тобі раніше скажу. Бачиш, якби я за тебе не думав, мав би ти свій меч? Чий він у тебе, чи не твій? Якби за тебе не думав, хіба би я заніс тобі твій меч туди? А таки виходить, я не хотів, щоб тебе повісили. Поклав тобі меча, щоб ти порубав ті війська, котрі тебе вішать мали». «Правда, є меч. Ну, тепер скажи, де мій кінь?» «Твій кінь тут, у князя Дохопера, на стайні стоїть». «А моя, каже, молода де?» «Тут, каже, в нього. Він завтра збирається робити весілля. От у мене є 3 пляшечки, я тобі дам, ти підеш і все зробиш, тільки залиш мене живим. Ось ця пляшечка, каже, з водою. Як умиєшся з неї, зробишся такий дід, як я. Всі подумають, що це я прийшов, чаклун. А ось ця друга, як умиєшся, так зробишся таким, як ти є, королевичем. А ця третя – сонні краплі. От підеш, твоя молода зараз у саду гуляє, а князь Дохопер спить. Ти підеш до неї, даси їй оцю пляшечку із сонними краплями, признаєшся, що це ти, або скажеш, що бачив Богу, або що. Скажеш, що як сяде вона з Дохопером їсти, нехай піділє йому цих сонних крапель, і він засне на 7 днів. А ти хоч, що хоч, те й роби. Він умився з першої пляшечки і зробився дідом, таким самим, як той чаклун, і пішов. Іде, дивиться,
його наречена ходить, а він іде позаду та гукає: «Підождіть, підождіть трішки, бо я заморився, я вам розкажу щось про Бову Королевича». Як сказав про Бову Королевича, вона зразу: «Що, де ти чув, де ти бачив Бову Королевича?» Я з ним, каже, разом у тюрмі сидів. «Де в тюрмі? Підійди ближче». Він тоді підійшов, почав говорити: «Тихо, я сам Бова Королевич, тільки я вмився ось водою вашого чаклуна, зробився по виду чаклуном. На тобі ось другу пляшечку і біжи. Як сядеш з духопером їсти, напої його цими сонними краплями, і він засне на 7 діб. А ми тоді поїдемо прямо до твого батька». Взяла вона та й пішла до духопера. От прокинувся її молодий, сіли їсти, почали пить. Тільки він одвернувся, вона й підлила йому в склянку сонних крапель. Він, як випив, перекинувся і захропів. Вона тоді вийшла. Бова Королевич зараз на коня, сам дідом все сидить. Її попереду посадив і помчали. Їдуть, аж раптом: «А де ж Бова Королевич?» Стій!» Спинив коня. Із ліс, витяг пляшечку, вмився і зробився королевичем. Сіли та й поїхали прямо до її батька, до князя Зінзівея Андроновича. Приїхали. Батько, як побачив, з радості і плаче, і сміється. Зараз весілля зробили, погуляли там добре, і я там був, вино пив. По вусах текло, а в рот не попало. Пожили скільки, а потім Бова Королевич говорить: «Ну, тепер я піду розквитаюся зі своїм батьком другим. Спитаю його, за що він мого батька вбив. Спитаю свою маму, де ж мій тато, а потім знов прийду сюди». Сів Бова Королевич на коня та й поїхав до своєї мами в гості. Тільки приїхав, зараз князя Додона, так, як йому й снилося, зарубав, хотів і свою маму вбити, та вона впала на коліна, плакала і просилася. Передала мати йому все царство, заволодів Бова і тим царством, царствує собі, живе-поживає, та й добра наживає.